Сьогодні команда муніципального клубу «Сумчанка» почала підготовку до матчів на великому полі. Минулого тижня дівчата повернулися з Борисполя, де стали чемпіонами України з індорхокею. Про плани команди у тренерки і капітана дізнався Олександр Качанов. Євгенія Мороз, капітан спортклубу «Сумчанка», в індорхокейному сезоні 2021-2022 отримала золоті медалі чемпіонки та відзнаку кращої гравчині своєї команди. Мабуть, це відзнака моєї роботи. Те, як ми тренуємося, як ми готуємося. І, на жаль, в цьому році жодного серйозного європейського старту в нас не було. Сьогодні дівчата-сумчанки отримали індивідуальні графіки тренування. З 7 лютого розпочнуться тренування у команді. Через засніженість поля та погодні умови, говорить Світлана Макаєва, тренуватись на ньому не можуть. Надія на турецький збір. Плануємо перший збір в Туреччині, тому що дуже рано у нас відбудеться кубок в квітні, тому починаємо підготовку дуже активно. Найголовнішим стартом цього року Світлана Макаєва називає Кубок європейських чемпіонів у дивізіоні трофі. Дуже важка група, дуже важкі змагання, тому що в цьому році нам дісталися найкращі європейські команди в групі. Це команди із Англії і Німеччини, і також команда із Франції. На що розраховуватиме команда «Сумчанка» на полях Кубку європейських чемпіонок у Італії, капітан команди говорить. Ми команда, тому що все, кожна роль має своє значення. І сказати, що робити ставку на щось одне, це, мабуть, неправильно. І те, що може досвід, молодість може зробити лише, не знаю, своїми зусиллями. Тому це дуже важливо. Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. Кубок європейських чемпіонів відбудеться з 15 по 19 квітня у італійському містечку Чернуско-Сульнавільо. Після цього «Сумчанка» наприкінці квітня стартує у чемпіонаті України з хокею на траві.